не піддаватися загальній паніці. У залі очікування всю ніч намагається ця дівчина. Привіт усім. Мене звати Юліана, мені 19 років. У нас надія, що вона заспіває з душею, так, в дійсності, що схочеться Маркарчуку чути, то може якраз відгукнеться на той спів. Не, ви були дуже раді, бо цілий день дуже вже натрудилися від самого вже ранку. Змучилися, вже немає з дороги. Так, дороги, вона. Але надія помирає останньою. Я родом із невеличкого мальовничого села, яке називається Берлоги. Я ніколи не могла подумати, що я пройшла такий конкурс і зараз на «Голосі країни». Це для мене просто, чесно, шок. Я таке тільки по телевізорі бачила. Ну, коли нам подзвонили, що ми попали на сліпі прослуховування, звичайно, у нас чемоданне настроєння було. Зразу бабуся напекла пирогів, відбивник, дала нам сала, доброго вина. Співати я почала десь з років 5. І перший мій вчитель – це був мій тато і гітара. Щоб тебе, дівчино, усе село. А таких, ну, щоб співаків в моїй сім'ї не було. Так всі, знаєте, любительські. Я дуже радий. Це є моя гордість. І в селі виступаю. Я все казав і кажу. Кажу, прийде час, і сонце загріє на наші ворота. Так воно є. От вони сьогодні приїхали мене підтримати. У них така надія, у них такі блискочах. Вони прийшли сюди, я дивлюся їхні очі, я не можу, я не знаю, я не маю права просто їх підвести. Мені дуже страшно, це для мене перший раз співати на такій великій, красивій, блискучій сцені. Ой, та ще перед такими зірками. Це сон для мене буде просто. Я зараз як в сні знаходжусь, чесно. Давай, Олюсь. Тим разом триматися кубки. Там вона за цілий день вже сьогодні так змучилась і боса вийшла на сцену. Правильно. Найкраще в світі. Світи йому ронесе нікого. Та ну давай, ну нажимай на кнопочку, ну. Ну підтримай нас.
Не может быть! Да ладно! Я тоже встану! Браво! Дякую вам дуже сильно, дякую. Можна вас обняти? Боже, я вас вітаю. Це таке щастя, це просто вас кохаю. Ну, може, ви не до мене хотіли, я вже знаю, до мене, бо це... Люди радуються. Ура! Браво! Я сяду на місце, не поговорю. Я вам дуже дякую. Це останнє місце в команді, ви розумієте? Тут від 0-5 години, ви розумієте? Якби вона не прийшла, я б звільнилася з цієї програми, я б вже не могла таки терпіти. Як вас звати? Мене звати Юліана. Юліана, звідки ви, сонце? Я з міста Калуша, з Івано-Франківської області. Я не знаю, чи хто знає, що я займався фізикою. Мій науковий керівник, він з-під Калуша. Так що бачите, якась така є в цьому, якась така далека магія географічна. Ну, я вам хочу сказати, що я маю питання до виконання. А та йди вже своїм питанням, я вже дістав. Вибачте. Але ваш голос не просто повністю мене влаштовує, а він мені дуже подобається. Я радий, що ви в моїй команді. Дякую. Дякую, я теж дуже рада. Я хотіла до вас. Хотіла до мене? Так. Ну, значить, шановна публіка, ви ж не просто так терпіли. Ну, бачите. У нас... Как мы знаем, есть еще люди, которые ждали возможности. Может быть, для них это будет счастливый билетик. Но счастливый билетик закончился на вас. Вы взяли последний. И вы последние, кто был приглашен в это шоу «Голос Украины». А все, кто после вас, следующий сезон... Юля, ти саме щаслива людина. Це дійсно було дуже зворушливо, чуттєво. Ви дійсно надали змісту цій пісні, про що ви співали, і голос лився, і дзвінки такі. Дуже вдячна вам за таке душевне виконання. І вітаємо в проєкті «Голос країни». Дякую за такі слова. Поздравляю вас. Вы выступили и закольцевали, как бы делали вот эту корону из молодых людей, таких талантливых. Я говорю сейчас про все команды и про всех участников, которые, на наш взгляд, явились лучше других, скажем так. И я поздравляю и вас, и поздравляю и Славу, что вы нашли друг друга. Это судьба. И дай бог, чтобы у вас была хорошая, светлая, творческая жизнь на сцене. Мне кажется, что это просто сон. Я хочу подякувати вам за декілька речей. Ваш тембр голосу я почув зразу. Мені було цікаво прослухати всю пісню спиною до вас. Я хотів зрозуміти, наскільки ви боєць. Ви ж розуміли, що от він не повертається, а я все мушу співати. Так от, чим менше залишалось часу, тим краще ви співали. І це насправді показує, що ви боєць. А якщо у вас є талант і плюс ви боєць по характеру, то шанси стати успішною у вас дуже великі, повірте. Ваша воля до перемоги – це я, ну прямо, це ви така, як я. Я просто не можу передати, що я відчуваю.
Це пісня моя улюблена. Це те, що ти принесла західноукраїнську красу сюди на сцену і змусила зараз всіх українців гордитися тим, що вони українці. Алло, бабуся, ми прийшли! Ну, бабуся на спікер. Алло, бабусь, мені до мене обернулись. Вакарчук обернувся до мене, ба. Я з таким голосом, як Вуйко в грибарі говорю. Я вам дуже дякую за все. Дуже вам дякую. Дякую за пережите. Я вами пишаюся. Наступного тижня. Етап під знаком боїв. Кожен наставник розділить свою команду на пари. Слідуючими для поєдинка виходять... Кого б явно, що такого підібрати? І твоїм суперником стане в цьому батлі... Марлен. Петр. Вони зійдуться у битві голос на голос. Це може бути першим кроком до якоїсь великої перемоги. Товариші по команді стануть запеклими ворогами. Я з партнершою не розмовляю, тому що вона ставить себе вище іноді. Вони повинні друг з другом боротися за право пройти далі. Це тяжела така битва. У вас посерйозні проблеми впереді чекають. Голос країни перезавантажить правила. Два талантливих артиста повинні залишитися в нашому шоу. Навіть переможений у бою отримає шанс залишитись у шоу. Береш собі і даєш йому другий шанс. Складні. Я не знаю. Шокуючі. Несподівані. Та доленосні рішення. Час вибору кращих з кращих. Хто поїде додому, а хто ще на один крок наблизиться до перемоги. Я не думала, що мені буде так складно взагалі участвувати в цьому проєкті. Ви знаєте, я готова сьогодні відмовитися.